Барвисті, теплі, волохаті, трохи косючі, але від того не менш цінні. Ліжники – це ми днями демонстрували у квасах. Майстри Гуцульщини спокон віку славляться їхнім виготовленням. І сьогодні, як і колись, це не просто покривало, а часто цілий витвір мистецтва. Ліжники – це ковдри з овечої вовни, що мають пухнастий ворс з однієї або двох сторін, прикрашені візерунками переважно геометричного характеру. Ліжник – це корисно, тепло та модно, кажуть майстрині-ліжникарки. На фестиваль-ярмарок у кваси їх з'їхалося чимало. Практично кожна отримала свої вміння та навики у спадок – від матері та бабусі. Ми їх виготовляємо з покоління в покоління. Тобто мене навчила мама, бабуся і так… Іде колеєчкою. Для того, щоб виготовити ліжник, треба в середньому 5 кілограмів вовни. Процес виробництва нелегкий і досить часозатратний. Стрижеться барат, потім та вовна миється, випарюється, якщо потрібно, фарбується, і потім сушимо ми її. Відносимо в такі спеціальні великі станки, де цю вовну розграбльовує до однорідної такої маси, тобто довжини. Потім ми вручну прядемо їх. Тобто є такі веретена, такі паличка такою, якою ми робимо нитку. І з тої нитку ми робимо гушку. А далі за допомогою спеціального верстату починають ткати ліжник. В давнину вони були переважно природних кольорів – чорні, сірі та білі. Сьогодні ж пряжу фарбують, і це дає можливість урізноманітнити колір візерунків. Це чисто овечі натуральні. А якщо красимо, то купляємо оце – тесенція, галун і краски. І красимо дороги півгодини, щоб… Отака біла вовна у тій красці постояла, бо у нас синайме так добре, хороше. І потім беремо сушиться 2 дні, щоб висохла вовна. Поспостерігавши за майстринями, ми також вирішили спробувати виготовити ліжник. Навчитися робити ліжники вирішили і ми. Ось взяли участь у невеличкому майстер-класі. Зараз глянемо, чи все так легко, як здається. Як можна зрозуміти, все виявилося не так легко. Це й не дивно, кажуть майстрині, цьому ремеслу вчаться не один рік. До того ж, після того, як ліжник зітканий, він ще не готовий. Далі йде процес вимочування у валилі – спеціальній гідроспоруді на річці, звідки на нього падає вода, в результаті чого той зменшується в розмірах і набуває вигляду готового виробу. Час, витрачений на виготовлення ліжника, його розмір, колір, кількість візерунків та майстерність ліжникарки визначають ціну. На фестивалі «Один» віддавали в середньому за 2000 гривень. Квасівський сільський голова каже, що з його населеного пункту туристи в якості сувеніру везуть зазвичай саме ліжник. Він дійсно саме популярний, тому що на сьогоднішній день його замовляють усі, кому десь треба якийсь дорогоцінний подарок. В нашому населеному пункті є біля 4000 голів овець. Реально є багато шерсті, її збуту її немає. І з тої овечої шерсті ми на сьогоднішній день виготовляємо ці гуцульські ліжники. Гості фестивалю від дійства в захваті. Кажуть, що для гуцулів це не просто ковдра, а данина традиціям, і практично в кожного вдома вони є. У нас було троє в сім'ї, кожному батьки дарували. На свадьбу, коли женисти, дарували ліжники. То натуральне є шерсть, лічебні, зігрівають душею, теплом. Маю вдома багато ліжників, бо маю вівці свої. Маю ліжники. На фестивалі були присутні керівники краю та району, а також гості з сусідньої Івано-Франківської області, адже започаткували свято спільно з цим регіоном, де воно й пройде наступного року. Окрім того, завітала на фестиваль і делегація з Румунії. Традиційно до свята долучився і народний депутат України Василь Петьовка. Від його імені місцевим жителям, що працюють на благо квасів, вручили подяки та подарунки.